День святого Андрія Первозваного припадає на 13 грудня. За християнськими віруваннями святий апостол Андрій проповідував християнство у самому Царгороді, на берегах Чорного моря та в околицях Києва. І хоч Андрій Первозваний християнський святий, але в народній традиції святкування цього дня має стародавнє дохристиянське коріння. Угадування долі, кусання калити – все це є відлуння сивої давнини. Зазвичай молодіжні вечорниці були найулюбленішою забавою молоді. Вони починалися у Пилипівку, тобто у Різдвяний піст, і закінчувалися перед Великим постом – Великоднім. Хлопці і дівчата збиралися у хаті вдови чи самотніх людей старшого віку. Дівчата співали пісень, пряли куделю, перебирали насіння, кожна робила свою роботу. А хлопці теж робили своє. Зачіпали дівчат, жартували, але і допомагали, особливо тій дівчині, яка кому до вподоби. Закінчувалися вечорниці спільною вечерею, а коли був настрій і приходили музики, то і танцями. У піст, як свідчили старожили, старалися не танцювати, а просто спілкувалися, жартували. Розходилися близько опівночі, домовляючись про наступні вечорниці. Таким чином молодь ближче розпізнавала один одного, а також кожен шукав собі пару, що й було головною метою таких зібрань. Але від усіх інших вечорниць саме Андріївські вечорниці відрізнялися змістовністю дій та їх значенням. Ще сьогодні жінки фольклорно-етнографічного ансамблю «Бобравка» з села Лисець Донаєвецького району Хмельницької області під керівництвом «Твердохліб» Лесі Іванівни згадують, як це було. Клади вибирали, щоб там менше було хазяїв. І так, що ну, бувало мама з дочкою, і туди саме більше йшли. Хлопці, сходилися, хлопці, дівчата, щоб вони там мали волю. Така лавка, чотири дірочки проміщені, і на палках така клоча. І правда, в мене чотири сестри. Не в палках, а кудель. Кудель. Ну палка, ну на куделі, то це називається кудель. Приходили, соняшник кусали. А що тут? Трава, то знімали, і може, і дівцей, і вишивали. І вишивали, і прали, і співали. Ну, так проходили. Хто ж був хазяїв узвар, приготовлений теплий, по булочці кожному в руку, чи то хлопці, чи то дівчата, скільки там, шість, наприклад, в мене чотири сестри, і ще хлопці приходили за п'ять сусідів. І вечерниці до 12 годин розходилися. Світла не було, каганець. Каганець маленький, гнотик такий, як пляшечка від моєї. Вже були лампи. Це таке. Але прялитки, вони такі, а потім з цих ниток снували на таке, і тоді робили полотно. А літом полотно білили. Це вже пішли на руки. Це вже, так. Де є дівчата. Так збиралися дівчатка. Така компанія, 4-5-6 дівчаток. Приходили також, у кого була така кімната, бо колись було побагато дітей. Були ще бабусі, дідусі, і батьки, і діти. Так що в сім'ях було і по 8, по 10 чоловік. А були у нас такі хати, одна більша половина, друга менша. І до тої хати, де більша половина, сходилися дівчата подружки, майже такі одного віку. І хлопці приходили також до цієї компанії. Чіпляли ту паляницю, скакали до неї. На червону ленту. Випікали у печі на черені, так називалося. На дно. На дно печі. А тоді ще брали дівчата також, брали таку кистільчик, лавочка називалися, і брали свічечки. Ну, якщо 5 дівчаток, то брали 5 свічечок, різали на кусочки всім одинакові, світили і пекли такі булочки. Брали 5 булочок, 5 свічечок, якщо 5 дівчат,
і запалювали ці свічки. І чи я саме скоріше горіла свічка, то таке було народне прислів'я, що та дівчина саме скоріше вийде заміж. Тоді запрошували собаку до хати. І чи він з'їсть цю булочку, чи її саме скоріше, також ця дівчина вийде саме скоріше заміж. Тоді виходили на двір і трасли дерева. І так між собою вже так співали, веселилися. І де чути було звук собаки, в якому кінці, в яку сторону, якщо дівчина трусила дерево, значить буде там її суджений. Тієї вулиці. Перекидали, а я сапожок чобіток через хату. Наливали в таку миску теж череп'яну води. Так, і теж свічечки приліплювали і писали імена. Записки, імена хлопців. І до якої свічечки приплинає папірчик, то і такий має бути. Так, називається. А ми вже в 59-му році, це мені було 19 років. Наліпили пісного тіста, наробили воронитки і в кожну вороничку бумажку. Ім'я хлопця. І мені попало три рази підплив, білу, підпливає Іван. І вийшло так, і з Іваном прожила 35 років. Ою полю верба, під вербою вода. Переверни кожуховну до гори, а на нори натягай руки.
під перину спати, сама лягай під перину спати, сама лягай під перину спати, прийде велико, будеш лякати, сама лягай під перину спати, прийде велико, будеш лякати, ой, приходи милий час ночі, ой, приходи милий час ночі, ой, приходи милий час ночі. А що танцювали? Краков'як, яблучко, польку, польку. Ойра такий був баний, ойра, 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 тарара, ухаха. Тарара, ойра, ойра, тарара, ухаха. Тарара, ойра, ойра, тарара, ухаха. І дійсно, як це було весело, радісно. Зараз, можливо, молодь теж збирається, але це вже носить інший характер, сучасний. Виходячи пізно вночі і сіючи біля криниці льон або коноплі, дівчина примовляла: «Святий Андрію, я до тебе льон сію, а за Паскою волочу, бо я заміж хочу. Дай же, Боже, знати, з ким весілля грати». На жаль, і ця ритмоформула відходить у сиву давнину, а нам залишаються тільки спогади.